Смілі була проведена модерована групова дискусія з метою дослідження потреб малого і середнього підприємництва. Діалог відбувся в рамках співпраці з програмою Europe for Business – відновлення, конкурентоспроможність та інтернаціоналізація малого і середнього підприємництва. Це один із запланованих заходів в рамках реалізації проєкту «Підвищення стійкості МСП Тясминських громад Черкащини». Модерували зустріч працівники Смілянського управління економічного розвитку. Наша Смілянська міська територіальна громада взяла участь у конкурсному відборі грантових заявок від EU4 Business – міжнародної програми, яка фінансується Німеччиною і Європейським Союзом, реалізується федеральною німецькою компанією GIZ, і одним із партнерів цієї програми є фонд розвитку підприємництва. Подали заявку, виграли, і в партнерстві ще із 7 громадами будемо реалізовувати цей проект. На що він направлений? На, скажімо так, як ми бачимо, згуртування, підтримка, допомога, чим зможемо, якимись консультаціями, знаннями для малого і середнього підприємства. Саме в цьому і є головне завдання цієї програми. У нас був проведений певний конкурсний відбір на тренерів, ми закупили певне обладнання, канцтовари. І в нас будуть проводитися тренінги. На першу знайомчу зустріч завітали 10 підприємців Сміли. З ними поспілкувалася Світлана Обманюк. Вона є власницею консалтингової фірми, проводить тренінги, надає роз'яснення для приватних підприємців, юридичних осіб та неприбуткових організацій. Зараз останній час я намагаюся проводити різні заходи на тематику, як бізнесу виживати під час війни. Тому сьогодні у нас фактично з вами буде таке ознайомче взагалі заняття, навіть можна сказати, більше це взагалі якби таке чисто опитування для того, щоб розуміти, хто чим займається, які у вас є побажання. І так як наш проект буде кілька місяців, виходячи фактично з сьогоднішнього заходу, я думаю, що ми пропрацюємо, знаєте, в сфері законодавства, тому що дуже багато є певних моментів, нюансів для бізнесу. І також потім ми будемо також працювати на тематику там грантів, стартапів, яким чином можна шукати різні можливості для бізнесу, тому що можливості реально дуже-дуже багато. Грантів нині для українців пропонують безліч, зазначила спікер. Але, на жаль, про них дуже мало знають підприємці. Якщо умовно взяти всі гранти, всі фінансування, які надходять зараз на даний час в Україну, то близько 70% вони повертаються назад донорам. Тому що просто от люди у нас не користуються тими можливостями, вони не знають. Тому от останнім часом, починаючи з 22-го року, я працювала із центром зайнятості, мене окрема волонтерка, я працювала по програмі «Є робота», мене запрошували як викладача ще там з певними такими різними програмами і компаніями працює. Я намагаюся просто донести можливість, що можливості реально є, їх багато, просто що ми цим не знаємо і не користуємося. Пані Світлана підкреслює, що вона хоче руйнувати стереотипи, що в Україні мати власну справу – це невигідно. Просто потрібно більше проводити роз'яснювальні роботи для підприємців та надавати їм підтримку. Під час війни, знаєте, ми постійно чуємо, що в Україні наскільки все погано, там і для бізнесу, і для взагалі для розвитку підприємництва. Я хочу сказати, що, знаєте, у нас зараз дуже багато людей виїхало за кордон, і ви можете просто поспілкуватися з тими людьми, хто зараз знаходиться поза межами України. Або навіть відкриєте Google і подивитесь, які податки взагалі в Україні і в країнах там Європи чи Америки. Якщо ми говоримо, наприклад, про малий бізнес, у нас, для прикладу, там третя група, вона сплачує податки 5%. Зараз на час війни дали 2%. Просто поцікавтеся, чи є взагалі десь такі відсотки, наприклад, без різниці, там, чи в Америці, чи в країнах Європи. Такого нема. Просто інше. Ми досить часто чуємо, що неможливо вести бізнес, чи ще там проблеми. Я хочу сказати, просто, знаєте, у нас неплатоспроможне населення. І знову ж таки, я повертаюся до того, що можливості є, їх реально багато. Ми просто не знаємо, наприклад, про ці гранти. У ході спілкування всі присутні підприємці поділились своїми складнощами у роботі під час війни. У фокус-групі були представники малого та середнього бізнесу нашої громади. Хтось виготовляє крафтові сири, хтось розвиває приватний засіб масової інформації, хтось підтримує сферу обслуговування, а хтось продовжує займатися із дітьми та давати їм можливість розвиватись навіть у складний час. Те, що малому бізнесу вирішили підставити плече допомоги, це позитивно, зазначив голова колегії підприємців Сміли. Дійсно, цей
цей проєкт має право на життя. Звертаюся до підприємців смілих, хто мене знає, можливо, не знає, будь ласка, слідкуйте за Фейсбуком. Я буду повідомляти, приходьте на подальші ці зустрічі. Ну, це буде для вас якась корисна інформація для вашого бізнесу, для вашого розвитку. Привітав учасників фокус-групи і проєктний координатор від німецької федеральної компанії GZ Ukraine Владислав Кавелін. Він окреслив перші кроки у межах втілення проєкту. Дослідження поточної ситуації і перш за все потреб підприємництва. Оскільки лише почувши думку і почувши чітку відповідь від бізнесу, можна дійсно запланувати заходи, які принесуть максимальну користь і будуть дійсно відповідати потребам підприємництва і потребам сьогодення. Одним з цих заходів є якраз напрацювання програми розвитку підприємництва. Я впевнений, що саме вона буде базуватися виключно на думці та потребах сьогоднішнього підприємництва і буде слугувати для користі місцевого бізнесу та так само слугувати сталому економічному розвитку нашої країни в цілому. Створення програми розвитку підприємництва має бути одним із результатів спільної роботи у реалізації проєкту підвищення стійкості МСП Тясминських громад Черкащини. Ми ж тобі ставимо за мету написати дієву програму підтримки нашого малого середнього підприємництва в нашій громаді. Так що, я думаю, ми разом в ході реалізації цього проєкту напрацюємо якісь заходи для міської програми і потім теж будемо її реалізовувати. Спілкування з фокус-групою смілянських підприємців допоможе координаторам проєкту побачити, що становить труднощі для бізнесменів, яка підтримка їм необхідна і якої інформації їм не вистачає. Згодом все це буде враховано при організації тренінгів.